Всім доброго дня! Мене звати Олена, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам наші з мамою старі роботи. Всі ці картини були вишиті в 90-х роках, можливо, на початку 2000-х. 2001-2002 рік. На жаль, в той час... Та, в принципі, і зараз ми не підписували свої роботи, а було би дуже цікаво знати, в якому саме році була вишита та чи інша картина. На цій стіні зібрані квіткові сюжети. Бачите, натюрморти. І зараз я постараюсь показати вам їх поближче. Ну, в ті часи ми вишивали з різних джерел, тоді ще не було інтернету. Це були журнали, можливо, якісь схеми, які купувалися в нашому вишивальному магазині. В нас в місті Івано-Франківську ще в той час, в кінці 90-х, з'явився магазин «Вишиванка», в якому вже тоді можна було купити ниточки ДМЦ. Ми з мамою намагалися знайти будь-яку можливість, якийсь журнал по вишивці, якусь схемку. Ну, тобто бажання вишивати було надзвичайно великим, а засобів, як ви всі знаєте, напевно, хто вишивав ті роки, не дуже багато. І давайте я вам покажу картини ближче. Постараюся розказати про них. Єдине, що таке розміщення тут, що відображається, все відображається. Ну, але постараюся. Буду рухатися справа наліво. І... розказувати вам, показувати. Ось такий натюрморт. Його вишивала моя мама. Причому вишивала його без схеми. Я пізніше вам покажу каталог. Здається, в 93-му році або в 94-му мамі вдалося купити такий каталог, чи каталог німецький з вишивками. Тобто там була можливість замовити набори. Тобто там фактично були просто фотографії вишитих робіт. Деякі були більш якісні, деякі менш якісні. Ну, на деяких, можливо, під лупою можна було навіть порахувати хрестики. І ось... коли мама побачила ту всю красу, яка була в тому журналі, вона загорілася. Зараз я думаю, що це були практично надзусилля, тому що вишивати без схеми і самостійно підбирати ниточки з того, що було. Тому що тут абсолютно збірна солянка. Ой, шкода, відображається все. Не можу я вам показати, але ось подивіться на цей кувшинчик. Вишивалося найрізноманітнішими ниточками. І старими радянськими. Тут, можливо, є китайські ниточки ще радянських часів, бо у мами з дитинства лишилися нитки. До речі, ці нитки є і зараз у нас. Тут може навіть і акрил бути в цих роботах. Ось такий натюрморт. Я хочу сказати, що, можливо, зараз комусь здасться, що оформлення не досить якісне. Але оформлення теж робилося в ті часи, з того, що було. Всі рамочки нам робив тато. Десь, можливо, вже натяжка ослабилася,
Але, бачите, фактично тут все рукотворне. Все зроблено своїми руками, з якихось планочок. Ось навіть, бачите, ось оця рамочка. Тобто був багет дерев'яний, зверху така накладочка. Все це тато робив сам. Ось така картина. Наступна робота з того ж таки німецького каталогу. Теж вишивала мама. Ось така сопілочка. Теж вона мені надзвичайно подобається. Ну, тут рамочка вже покупна. Дехто може сказати, що можливо, та я і сама думала, що можливо десь поміняти оформлення, але просто у нас з мамою занадто багато робіт, і тому практично їх переоформити всі, напевно, і не представляється можливим. Я не можу вам гарно показати її. Ну, ось бачите, самостійний підбір ниточок. Подивіться на оці квіточки. Ось така картинка. Так що поки що наші вишивки в старих рамочках. І якщо чесно, в мене є сумніви на рахунок переоформлення. Чи не втратять вони свій шарм? Бо я з цими роботами виросла. Це вишивалося ще коли я була дитиною. І ну, це все як пам'ять. Розумієте? Як старі фотографії. Якщо їх відретушувати, це вже буде зовсім не те. І давайте зразу я вам покажу ось оцю. Ось цю картину. І теж не виходить в мене гарно показати її. Ось така скрипка. Теж вишита з того самого каталогу. Тобто вона вишита без схеми. Теж вишивала мама. Пам'ятаю, та й видно зараз, що в скрипочці акрилові нитки. Тобто тут абсолютний мікс і муліне, і акрилу. Ось така робота. Далі. Є в нас ось такий. Так, попробую показати. Я вибачаюсь за те, що трясеться в мене камера, але я тут скачу по дивану, щоб вам це показати. Ось такий семплер. Ця вишивка була представлена в журналі «Бурда Моден». Навіть вам скажу, який номер. 91-й рік, 9-й місяць. Це, там була фотографія справжньої старовинної вишивки. Бачите, 1858 рік. На розвороті була ця картина, ну, вишивка показана, без рамки, просто якби вишивка. І схеми наведено в журналі не було. Тобто цей семплер, букет, мама вишивала теж самопідбором. Тут різні нитки, теж і акрил, і муліне. Ну, я можу сказати, що з часом от оці ниточки дещо вигоріли. Ось так цей букет. Виглядає. Я просто пам'ятаю, як виглядали деякі листочки. От мені здається, що от цей от дубок, то ці дубові листочки 100% вигоріли. Вони були інакші. Далі, теж проблемна вишивка, відображається в ній люстра. Ось оцю скрипку я вишивала. Ну, я знаю, що це схема Ланарт.
Але ми купили її у вишивальному магазині. Наші вишиванці в той час, та й в принципі зараз, вони займаються піратством. В них продавалися і продаються ксерокопії схем відомих виробників. Там кольорова фотографія, що має вийти, і ксерокопія схеми. І ось, дуже тяжко мені її показати, абсолютно все відображається. Ось так, може, попробую. Пам'ятаю, я з задоволенням її вишивала. Ось така робота. Оцю вишивку вишивала моя мама. Теж з того самого магазину, теж Ланарт. Ось такий кошик з яблуками чи фруктами. Теж відомий сюжет. Але ще раз кажу, це все вишивалося 90-х роках. Кінець 90-х, початок 2000-х. І ще одна вишивка з тої самої серії, це вже моя робота. Це оця поливалочка, теж Ланарт. Пам'ятаю, що одержала велике задоволення від її вишивки. Вона така ніжна, вишивається в одну ниточку. Ми вишивали все на Аїді. Навіть не на Аїді, а на Панамі. Ось така робота. І ще одна моя робота. Ось отакі горщики. Якщо я не помиляюсь, це теж Ланарт. Але вже от оця схема була надрукована в журналі Бурда Спешел. Німецький журнал, але він в російському перекладі був. Нам його подарували. Вона мені дуже подобається. Тут такі от оці і мускарики. Така в такому стилі зроблена, як от зараз ботанічні сюжети. Бачите, тут і спаржа, і фіалочки, якісь лимони, нарциси. Навіть там якийсь підпис художника є. Чи хто намалював цю картинку. Ось така робота. Далі ось такий бідончик чи горщик з квітами. Це мама вишивала. Така простенька, невеличка робота. Це нам подарували, чи навіть не подарували, а просто принесла знайома, щоб ми відшили. Якийсь німецький, англійський журнал, в якому було 7 квіткових сюжетів. Ну і ми, звичайно ж, їх всі вишили. Бо я ще раз кажу, в той час вишивати дуже хотілося, а знайти якісь журнали, схеми було досить важко. Тому коли ми щось знаходили з мамою, то одразу ж вишивали. Причому все. Ну, звичайно, те, що нам подобалось. Вишивка простенька, але дуже така симпатична. З того самого журналу ось ці тюльпани. Теж дуже вони такі незвичайні, на якомусь одіялку квілтовому. Такі гарні. Цей букет я вишивала. Це техніка Long Stitch, що я не помиляюся, з журналу Бурда Моден. Раніше в цих журналах були схеми для вишивки. Ось такий букет. Це я взагалі дитиною була. Не знаю, років 14 мені було, можливо. Можна знайти недоліки. Але теж пам'ятаю, що дуже мені подобалось. Правда, це практично одна
от робота, яку я вишила в такій техніці. Тут цікаво, що букет вишивається напрям стіпків лонгстічу вертикальний, а фон горизонтальний. Теж ниточки підбирали самостійно, все, що мали, все йшло в діло. Ось оці ромашки, пам'ятаю, я вишивала в школі на уроках праці. І мені поставили 4. Уявляєте? Просто мені здається, що коли вчителька побачила, що я отаке вишиваю, мені здається, що їй було трошки... А мені було років 10. Ні, 10, не 10, ну 13, напевно. До речі, це з того самого німецького каталогу. Тобто це вишивалося без схеми, теж ми самі підібрали ниточки, але на оцих от вишивочках, зараз ще 3 букетики вам покажу, там була крупна фотографія вишивок, там було легко вишивати. Друга з цієї серії була ось оця. Оцю мама вишивала. Так само з каталога. І ще 2 такі анютіни ласки і анемони. Ось так. Ну, зараз. Ви, напевно, вже змучились дивитися на оці мої трясущийся екран, але хочеться одним кусочком показати вам це все. Ось такі анемони. Оце мама теж вишивала. Так, ну тут ще є такі 2 мініатюрки в нас. Це була якась десь в журналі схемка. Це я вишивала взагалі на малесеньким дрібненьким хрестиком на такій рівномірочці. Тут, напевно, 50-й каунт, тому що ці хрестики менше 1 мм. Тут я 2 на 2 ниточки вишивала основи, але в результаті хрестик менше 1 мм. То я собі думаю, що тут, напевно, дрібніше, ніж 50-й каунт тої рівномірки. Правда, хрестики трошки витягнуті, але дуже мені сподобалась теж така міні. Ну, схемка ця, і потім, як воно вийшло. Така малесенька вишивочка з бурди. Так, і от оцей бузок. Це з того англійського журналу, про який я вам раніше казала, з якого були тюльпани вишиті і квіточки. Ось цей бузок я вишивала. Дуже гарна схемка. Ну, бачите, тут такий квадратичний бек. Ну, все як тоді було. Такі схеми, як були в ті часи. Але дуже мені подобається ця робота. Така вона якась атмосферна. Так, і що у нас ще лишається? Ось таку трояндочку. Я вишивала. Це був додаток до журналу італійського Ракам. Були дуже гарні італійські журнали, вони в мене є, до речі, 7. Ну, там дуже багато прикладної вишивки, різноманітні техніки, багато схем саме такої вишивки, але були і хрестиком, і ось таку трояндочку я вишила. Цей віночок мама вишивала. Ну, а тут зараз я вам покажу такий прогончик. Тут у нас на цій стіні одні квіти, але оце кошенятко. Ну, бачите, є і кошики, тому оскільки кошик, то тут ще є кошеня в кошику. Це не повірите, що таке. Коли вже в мене з'явився комп'ютер, ну, це, напевно, був десь 2002 рік, в мене інтернету тоді ще не було,
Але в мене з'явилася програма для створення схем для вишивки на диску. І я не пам'ятаю, мені здається, вона називалась «Вишивка крестом». Це була російськомовна програма. І от я почала робити схеми. Ну, як бачите, не всі... Ця, окремо, зокрема, от оця вийшла не досить удачною, не досить вдалою. Це був календарик. Такий в мене був календарик, і я його відсканувала. І от зробила з нього вишивку. Вона зовсім маленька. Це, до речі, це Petit Point, гобеленова сітка. Або гобеленова сітка, або домоткане полотно. Бо я зараз вже не пам'ятаю, бо я вишивала і на домотканому полотні, і на гобеленовій сітці. Ось таке кошеня. Ну, як бачите, кошечок ще вийшов більш-менш. Ну, кошеня таке, таке собі. Але все одно пам'ять. Ось така картинка. Ну, і тут ще теж в техніці Petit Point ось такі тюльпанчики. Теж я не пам'ятаю, з якого це, з якогось журналу. В консервній баночці. Така весняна вишивочка. Ось такі роботи. Ось так ця стіна виглядає в нас. Загалом, ну, ми часом змінюємо експозицію. Взимку в мене тут висять різдвяно-новорічні вишивки. Ага, ще я вам не показала от оці трояндочки. Це мама вишивала журналу «Бурда», звичайного в «Бурді». Для шиття була ось така схема. Теж пам'ятаю, мені так сподобалось, як вона підібрала нитки. От оця голубенька троянда, ну вона би мала бути біленькою, але бачите, ось так. Ось такі наші з мамою, частина наших з мамою робіт. Дякую всім за увагу, дякую, що подивились моє відео. І бажаю вам гарного, приємного дня і всього найкращого. До нових зустрічей!